Налаштування пруть у небуття, розлом в планеті з кожним днем все глибший. Боїться маму втратити дитя, бояться добрі люди чути тишу. Вона звучить в тональності своїй, з байдужістю, яка не знає втоми. Вона гуде, немов бджолиний рій, що у лугах збирає невідомість. У тиші небезпека для життя, на Бікфорди мотає наші нерви. В ній демони пасуть передчуття, немов слухняну череду на фермі. Ми боїмося надто тихих днів. Це значить гуркіт десь ковтає силу. Лякаємося кольорових снів і непояви свіжої могили. І вуха наші зараз догори. І слух, немов у сивої вівчарки, на глобусі є смужка, де горить, де голосно, задушливо і жарко. І там стоять найкращі із людей, а проти них звиваються найгірші. І ті, і інші тиснуть до грудей в тривожних снах короткі пасма тиші. Ця смужечка палає дотепер. Рука у глині, зламана гітара. Закляту тишу зараз хтось помер. І зараз. І конкретно навіть зараз. А ти живи, всміхайся і радій, аж поки ніч не прориве над містом, що тиша у тональності своїй лише міраж, помножений на відстань.